Нещодавно у Саудівській Аравії відбувся міжнародний етнофестиваль. Україна також взяла участь у цьому заході і виступила дуже успішно. Більше про цей фестиваль ми дізнаємось у наших гостей, тож дозвольте вам їх представити. Це Наталія Гладій, сучасна українська дизайнерка, керівник театру мод «Інанна», Ольга Глібко, режисер, керівник театру танцю «Енергія» Житомирського міського культурно-спортивного центру і Дар'я Габрук, художниця, дизайнерка одягу. Доброго ранку вам, дівчата! Доброго ранку! Тема така, про красу. І давайте почнемо, власне, про цей фестиваль. Які його масштаби? Скільки країн брало участь? Масштаби надзвичайно великі. Там приймало участь близько 102 країн. Загалом масштаби були дуже великі. Площадь самого фестивального майданчика складала понад 4000 квадратних кілометрів. Це дуже багато. Було 3 великих сцени з дуже великими екранами. Тому масштаб розказати неможливо, це треба бачити. Дуже великий масштаб. Це спорт окремий, це окрема культурна версія, це окремо ігрища, тобто іподром, де було дуже багато всього цікавого, це дуже масштабне місце таке було. Кожна країна представляла свою культуру. І були представлені найцікавіші номери, були найвидатніші артисти. Це було видовище, надзвичайно. Що представляла, власне, наша країна, Україна? Наша країна була представлена в 4 номінаціях. Це етномода, безпосередньо мій вихід був етнотанець. Ми представляли. Також у нас була номінація «Оригінальний жанр», де ми робили номер, який називався «Івана Купала», в якій безпосередньо Оля Глібко і Сергій Шульга, вони представляли своє фаєр-шоу. Так ми зробили таке світове шоу. І в нас була ще така номінація, як «Етнодом», де нас Даша, як дизайнер, представляла нашу країну в «Етнодомі». Приємно, що житомиряни, власне, представляли Україну. І під якими ви враженнями приїхали? Адже це ось-ось буквально відбулося. Це неймовірне відчуття, коли ти розумієш, що дуже-дуже багато. Ти бачиш своїми очима 100 народів інших культур, світу. Це не просто різні обличчя, різні національності. Так, це не просто різні обличчя. Ти розумієш, що те, що ти складав думку, наприклад, про теж Італію, про Румунію, про Індію, це одне. А те, що ти бачиш насправді, яка їх культура, справжні танці народні, справжні костюми, справжні лиця, чим вони відрізняються від нас. От ми дуже, наприклад, ми відрізнялися, ми світлоликі для арабської культури, наприклад, там світловолосі, світлолиці, вони навпаки темні, тобто і це все дуже цікаво взагалі, от вони дивились на нас, так ми знавали їх. Це була велика відповідальність покладена на ваші плечі, так? Власне так, але в мене тільки сам Житомир представляв Україну, у нас дуже багато було областей, і це був і Хмельницький, були представники Хмельницького, представники з Білої церкви були, також безпосередньо Житомир, Київ. До речі, окремо хочеться відмітити в нас етнодом. Тому що там було представлено дуже багато цікавих робіт. Даша трошки більше про це розкаже. Це надавалася така територія, в якій кожна країна мала показати свою сувенірну продукцію, те, що куди ти приходиш і можеш побачити, як, наприклад, кожна національність живе. І ми до цього зарані готувалися, ми думали, що саме ми привеземо. Було представлено в нашому етнодомі більше 12 дизайнерів, як Наташа вже сказала, це різних міст України. Зокрема, Наталія, ми як дизайнери теж представляли. В нашому етнодомі були представлені мотанки, писанки, вишиванки різного типу, ручної роботи, вишивка бісером. Потім була написана мною та моєю сестрою величезне панно 2 метри на 3, там де, коли заходиш, це берегиня, вся символіка українська, яка спрямовувалась на зрителя, який заходив і дивився. Чим можете похвалитися? Ну, звісно, перемогою. Перемогою. Ми увійшли в фінал, тобто Україна є фіналістами, а так як ми дізналися, що тільки останні роки, вперше все-таки Україна увійшла на цей конкурс, фестиваль, тому це дуже для нас… А взагалі Україна скільки вже разів брала участь в такому фестивалі? В такому фестивалі Україна бере втретє. Втретє, так. І вперше це є перемога. Так, вперше це є перемога. Я вітаю вас. Я думаю, так, фіналістів. Я думаю, це велика перемога, але це лише початок. Тільки початок ваших майбутніх звершень. Давайте поговоримо ще більше про цю країну. Так, Саудівська Аравія – це така для нас інша країна і за кліматом, і за відношеннями, і традиціями. Чи відчували ви оцю інакшість? Давайте спочатку про клімат поговоримо, адже там така закрита територія, пустеля. Клімат там, звичайно, ми приїхали, ми відчули себе, що ось почалося літо, тому що температура 23-25 градусів, ввечері ставало холодніше значно. Нас дуже добре зустрічали, для нас були створені всі абсолютно умови. На такому рівні нас довозили, тому що це містечко було 2 години від столиці. Ми доїжджали на комфортних автобусах, нас відразу зустрічали, годували. Тобто для мене країна розкрилась тільки з плюсами, з позитивної сторони. Звісно, там такі обмеження для жінок. Давай, так, і мене це те, що мене цікавить. Це не настільки страшно, як Наталія. А в чому це проявлялося? Вони просто звикли так жити. Просто з життям, традицією, їхньою релігією та природніми умовами ми з часом тільки зрозуміли, що так, це дуже комфортно і потрібно одягатися закрито. Треба закутувати, ховати, наприклад, лице і волосся, просто щоб воно не пошкоджилося від того. Тому що спека і вітер, який піднімає пустельну пиль. І ми просто малювалися, такі виходимо, хвилинка гарна. І все. І все. Дівчата не мали часу, власне, відпочивати. В них було 2 сцени, між якими вони весь час ходили, виступали з одним номером, потім з іншим номером. І це весь день. Ми приїжджали там о 2 годину на фестивалі, ми звідти виїжджали о 10 вечора. Ми, власне, не мали хвилинки, щоб вони відпочивали. Це з обіду і до цілого вечора все триває. Ти, напевно, так відпочила, я кажу. Вони думають, що ви там… А взагалі був ця вся програма, там були заплановані якісь, можливо, екскурсії, виїзди? Ні. Це просто сам проєкт, який проходив, він проходив всередині пустелі. Тобто у них взагалі немає, наприклад, якихось умов відпочинку. На що дивитися так дуже? У них є, якби, мечеть, це саме головне для них. І вони вперше, король запропонував зробити отакий фестиваль. І навіть він був окремо, тобто не в містечку, а він окремо в пустелі. Тому вся територія, на якій ми могли, наприклад, там була 10-20 хвилин, ми десь гуляли, проходились, фотографувалися, а потім з одної сцени на іншу сцену. І це таким дуже активним ритмом було, що ми просто так в 10 годин сідали в автобус, видихали. Приїжджали в готель в час ночі, ми вечеряли, змивали з себе пилюку і знову спати. І вранці знову ж… Але одного разу для нас влаштували екскурсію завдяки таким яскравим костюмам, Наташиним віночкам. Просто ми не могли пройти непомітними. І нам сказали: дівчата, вас запрошуємо, всю вашу делегацію. Ми каталися на верблюдах, нас пригощали смачними напоями. Чай, кава. Все ж таки було. На території фестивалю, тому що фестиваль надзвичайно великий, так, це, виходить, територія фестивалю, де проходять біга, суто верблюжі біга, тобто там є базар верблюдів, це така в них традиція, вони там цим живуть. І такий є вид, так? Так, це для них є як спосіб життя, вони заробляють на цьому, тобто це, взагалі цей фестиваль був приурочений королем саме до такого заходу, як, це смішно, мабуть, трошки буде звучати, є вибір верблюда року, який буде коштувати, там, у них ціна від 500 до кілька мільйонів доларів. стартується в них культура, і вони цим живуть. Тому, власне, і був цей фестиваль, фестиваль культур, приурочений до цього дійства. І це була фінальна частина, приурочена вже цьому такому верблюдові, так? Так, фестиваль закінчився у нас, виходить, 21 числа, а фестиваль верблюда вже в них закінчився 24-го закриття фестивалю, на яким був безпосередньо найстарший король, тобто є король, є король, який допомагає, і є принц, і ще принц молодий, оце, до речі, молодий принц і запровадив, хоче відкрити країну для того, щоб вона була доступна всім, і тому, власне, був створений такий фестиваль, вперше в 3 роки країна відкрилася для людей, для такої кількості людей. Тобто це такі нові зрушення від нового принца. Зрозуміло, а для вас взагалі, я просто чую зараз, уявляю себе на місці, мабуть, таке враження, що потрапляєш не просто в іншу країну, а наче в якийсь інший вимір. Було у вас таке відчуття? Ти починаєш по-іншому переоцінювати якісь моменти свої життєві, тому що всі ті люди, але в одних одні умови, в інших інші умови. І те, що там не дозволяється, ти розумієш, що ми живемо і відчуваємо себе вільними. Які країни вам найбільше теж, так скажімо, впали в око, про які ви потім довго ще говорили між собою? Надзвичайні були костюми Монголії. Вона і перемогла, вона війшла в моді, вони перемогли. Ось дівчата, до речі, в нас був театр мод, у нас був один фактично, так, і дівчата наші показували не тільки мій вихід, нашу моду, а наші костюми, а й також показували Монголію, вони Дагестан показували, дуже гарні костюми були, тобто Монголія вразила найбільше, певно, перш це такі костюми були дійсно етнічні, дуже гарні. Цей фестиваль, він щорічний? Цей фестиваль буде проходити щороку на протязі 10 років, тому що в Саудівської Аравії був підписаний договір про те, що він буде фестиваль культур проходити саме там 10 років. Саме там, в Саудівській Аравії. Чи є у вас вже плани на наступний рік? Не буду відкривати свої секрети. Ви не будете відкривати, але я думаю, що з ваших поглядів зрозуміло, що є. Я дякую вам за такі позитивні новини і цікаву інформацію. І нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії були Наталія Гладій, дизайнер, Ольга Глібко, режисер, і Дар'я Габрук, художник і дизайнер одягу. Ми вам дякуємо, дівчата.